Кузьма Скрябина, супруге Светлане. Самый мудрый человек в моей жизни – это жена. О своей семье Кузьма Скрябин говорил редко, еще реже соглашался на совместные фотосессии с женой и дочерью. В одном из интервью Кузьма рассказывал, что самым мудрым человеком считает свою жену Светлану. Певец ценил то, что она никогда не стремилась быть на глянцевых обложках. «Я не показую, що в мене відбувається в сім'ї. Кожен візит журналістів додому – то є під'єднана капельниця, яка не підкормлює, а розсмоктує. Сім'я – то дуже інтимна штука. Тому і є інтимні відносини двох людей, які приховані від усіх інших. Бо якщо це перестає бути інтимом, ти починаєш його собі десь шукати, щоб мати все-таки то сховане від усіх», – розказував Кузьма в інтерв'ю газета «УА» в 2011 году. «Наймудріша людина в моєму житті спить зліва від мене, це моя дружина. Якщо вона захоче, сама покажеться. Але я ціную те, що вона не хоче бути портретом на обкладинці журналу. На першому місці у мене сім'я, однозначно. Пояснюю тим баранам, які не розуміють, що так є. Тільки сім'я готова тебе прийняти після самих ганебних твоїх вчинків, в самому ганебному твоєму стані. Все друге, що появляється після сім'ї, ті другі браки, вони зачастую направлені на твій фінансовий стан, ні в якому разі не на твій обвисший живіт, не на сивину у твоїх висках. Сивина красить, але тільки Джорджа Клуні. На другому місці обов'язково робота. Якщо ти не заробиш на роботі, то подорожі будуть не далі магазину на виноградарі за пивом по ділу. Всіх хануриків там знаю. Мама моя колись дала мені пораду: Андрійку, чим ти менше будеш мати вільного часу в дитинстві, тим більше матимеш його, як станеш дорослим. Я сприйняв це через сльози, кров і піт. То діло перейшло не то, що в охоту вчитися, а просто, щоб не було скандалів вдома. Бо тільки отримував трійку, в мене був такий скандал, що ходив пішки по потолку. В мене кидали тапочки, я стояв на якомусь гороху чи гречці колінами в куті. Але все-таки батьки змогли вселити, що треба пахати для того, щоб вимагати потім щось від життя. Люблю пахати і отримувати кайф від нього. Відчуваю дискомфорт на відпочинку. На третій день на морі вже тягне досліджувати якісь корчі. Доньку я виховую інакше, ніж виховували мене. Нема фізичного примусу, може тому, що вона дівчинка, не пацан. Бо пацана треба лупити.